про захід до Дня захисту дітей та про козак Паті у музеї. Будемо говорити сьогодні в програмі «Актуально». Мене звати Наталка Коваль. Вітаю вас. Разом зі мною у студії Роман Ковальчук, директор музею Скансену історії сільського господарства Волині, керівник спортивного клубу козацьких бойових мистецтв «Герц». Вітаю вас сьогодні у нашій студії. Дякую. Дякую. Добрий день. Розкажіть про той захід, який буде відбуватися вже цієї неділі. Так. Захід під назвою «Сімейний пікнік у Скансені Козак Паті». Така досить широка назва, яка вміщає в собі і сімейний пікнік у Скансені, зрозуміло, у Скансені музеї, і безпосередньо Козак Паті, те, що типу, якби це було б таке для того, щоб дітки могли побавитись. І першоначально ідея була закладалася в тому, щоб цей захід спрямувати здебільшого на дітей, тимчасово переміщених дітей, які постраждали від війни, які зараз тут знаходяться. Але так якось вийшло, що, як зазвичай при організації нашого заходу, все виходить за межі. І так само, ну, зрозуміло, багато бажаючих, особливо дітей, які також є в Луцьку, за межами Луцьку, в нашій територіальній громаді, які також хочуть, типу, долучитися до цього заходу. Чому б і ні? Тому організовується такий масштабний захід для того, щоб, ну, для того, щоб діти мали можливість провести гарний час. Що саме там буде відбуватися? Бачила, що буде і стрільба з лука, і каякінг, і театральна студія буде виступати. Що ще? Розкажіть. Так як долучається до організації декілька організацій, так, це і Волинський обласний центр національно-патріотичного виховання, Луцька міська рада, департамент культури, фонд «Тільки разом», спортивний клуб «Козацький бойовик мистецтв Герц», типу, і там центр розвитку особистості, і різні інші там типу організації. І та, і всі вони мають якісь певні свої так, майстерки, різні свої типу, так, можливості. От якщо стосується спортивного клубу «Козацький бойовик мистецтв Герц», то це буде майстер-клас козацького бойового мистецтва, фехтування. Далі це буде показовий виступ дітей, вихованців. Так, це з елементами козацького характерництва. Це, ну, бо діти, особливо переселенці, можливо, цього і не бачили. Так. Далі це буде козацькі ігри, такі «Козак Геймс». І стрільба з лука, знову ж таки, куліш, який ми організовуємо. Тобто, якби хороша така програма, що стосується інших. Там буде і гончарство, і будуть листівки робити для воїнів, захисників. Це буде там і розмальовування печива, буде етноквест, буде екскурсія музеєм. Також буде, типу, це на байдарках будуть плавати від Центру національно-патріотичного виховання. І дуже багато, ну, там, мотузкова смуга перешкод, в'язання вузлів, там, в'язання із, ну, там, роблення, там, ляльок із соломи, сіна, типу, ну, і багато ще, і бульбашкове шоу, там, що тільки не буде. Тобто, не тільки те, на що можна подивитися, а й те, на що можна самому повчитися так. І спробувати зробити. Однозначно. Кожен може долучитися, типу, до різних майстерок, так? Ми будемо намагатися так, щоб всі діти максимально пройшли всі майстерки, тому що локацій буде дійсно багато. І для того, щоб, ну, якби ми хочемо організувати таким чином процес, щоб діти всі обійшли всі, якби, локації, мали можливість і там побути, там спробувати йти. Як туди доїхати і коли безпосередньо розпочинається все? В Рокині їздить транспортний автобус, маршрут 224, який їде від ЖД вокзалу, там через Промінь, набережну, на Ковальську, якби, і прямо. Він прямо їде, типу, виходить до повороту, до музею. Там трошки треба пройтися. Що стосується також, хто хоче трошки більше пройтися, може поїхати автобусом, який їздить дуже часто, типу, курсує на Рожище. Але тоді це треба доїжджати до повороту Рокінь. І звідти пройтися декілька кілометрів, ну, типу, там, 2-3 кілометри. А для дітей переселенців і для організаторів здійснюється автобус, там Луцька міська рада допомогла з автобусами для того, щоб забрати дітей, бо вони також не місцеві, вони не знають, як куди їхати, і тому будуть забиратися декілька таких різних центрів, і, типу, туди завозити всіх, хто виявили бажання. Коли саме розпочинається? Ми розпочинаємо о 13-й годині, орієнтовно плануємо завершити о 17-й годині, від'їзд о 17.30. Сама основна програма – це 4 години часу, тобто в 13-й годині як таке невеличке відкриття з показовим виступом. І далі, якби вже будуть, ми будемо рухатись по різних локаціях. Тобто рухаємося по локаціях, орієнтовно це буде займати 3 години часу, потім всіх пригощаємо кулішем,
козацьким кулішем, далі там бульбашкове шоу, катання на кареті, на возі, і безпосередньо тоді вже будемо завершувати і таким чином рухатись. Ще хочу вас перепитати, як, власне, з дітьми, які приїхали сюди там з гарячих точок, зі сходу України, з півдня, як їм розповідали про те, що це можливо, і приїхати, і от про ті автобуси їх попереджали. Це люди, які в якихось певних центрах живуть, чи в принципі в спеціальних групах про це інформували? Безпосередньо є департамент культури Луцької міської ради, і вони створили арт-терапевтичні центри. В них фактично вони знають, хто де знаходиться. Також центри національно-патріотичного виховання, фонд «Тільки разом». Всі, ну, типу, якби хто з якимись вже певними працювали, і тут безпосередньо телефонується, пропонується, хочете приїхати, будь ласка, скільки вас буде, там 20-30 дітей, типу, і все, і таким чином забирають, їдемо. А орієнтовно знаєте, скільки приїде, чи ні? Ну, ми розраховуємо орієнтовно на, ну, так, на 250 учасників, можливо, 300. Ну, типу, це що стосується самих учасників. Але зараз, от сьогодні вранці, вчора ввечері до мене телефонують, питають, хочемо приїхати з сім'єю, три сім'ї, там, типу, просто подивитися, можливо, не так приймати участь в цих, але так, як це і вхід безкоштовно, і всі можуть це все безкоштовно, типу, спробувати, то безпосередньо туди можуть і прийняти участь, і водночас погуляти просто по скансені. Якщо, в принципі, говорити про те, чи от, наприклад, ті, хто нас дивляться, але їм не вийде приїхати в неділю, чи можуть вони це зробити вівторок, в середу чи наступного тижня? Чи працює нині музей? Музей працює постійно. Ми, там є цілодобова охорона. І відкриті, я кажу, двері музею, так, територія з 9 ранку і, в принципі, до 8 до 9 вечора, до тих пір, поки не стемніє, або поки не закінчиться комендантський час. Ну, я так, жартую. І можна приїхати собі так і пофотографуватися, і просто погуляти, екскурсію так само замовити. І радо всі працівники музею, тому що всі працівники працюють на своїх робочих місцях і можуть радо надати всю допомогу, всі можливості, які тільки є. Чи багато людей нині до вас приїздить, чи все-таки кількість зменшилась? Скажу так, саме от квітень, травень, червень місяць – це такі найбільш золоті часи для музею скансену, оскільки це такий час, коли в шкільні школи приїжджають на екскурсії, проводять різні випускні на гарні, ну, дендропарк, гарна територія, дуже можна гарні квести різні організовувати. І, а зараз з війною, ну, зрозуміло, що ми того не маємо. Якщо одинично приїжджають люди, просто знають про музей, хочуть приїхати в музей, просто погуляти, хтось навіть приїжджає собі йогою позайматися. Різні, ну, якби є, якби люди, але тим не менш це не те, що було як раніше. І раніше, звісно ж, було більше відвідувачів, і музей більше заробляв. Як нині з фінансуванням? Все-таки більше покриває нам Луцька міська рада, чи як це відбувається? Так. Ну, так як виходить, так як ми минулому році заробили понад 260 тисяч гривень офіційно, і, тобто, серед всіх музеїв Волинської області це найбільше ми заробили. Хоча це все одно не покриває витрати теж на всіх працівників, тому що в нас в штаті працює 16 працівників, і це, ну, досить така немаленька сума коштів, і зараз ситуація яка? Ну, ситуація зараз у всіх складна, але тим не менш всі працівники і далі отримують заробітну плату, працюють. Єдиний момент, що там отакі от моменти, де ми могли би там щось придбати по господарському відділу і тому подібне, це зараз не, ну, ми не можемо це зробити, тому що зараз іде максимально старається економити кошти міського бюджету для того, щоб на лишні витрати зараз, ну, якби не витрачати. Але ми таким чином координуємо свої зусилля з різними підприємцями, бізнесом, активним, свідомим, які хочуть підтримати, і ми десь цвяхи на покрівлю хатинки, бо скоро будемо покривати хатинку очеретом. Ось, і десь своїми силами, тобто таким способом працюємо. Про ремонти, власне, що потрібно зробити? Бо я знаю, що минулого року було багато інформації про те, що от, дійсно хочуть і перекривати певні будиночки, і капітально так ремонтувати. Якщо я розумію, перекриття поки що дійсно досі актуальне, то решта – це буде після перемоги, чи все-таки будете намагатися зараз це зреалізувати? Ми оновили всі тини, тобто все, що потрібно було нашими силами. Ми покрили одну хатинку, Острів'янська хатинка, так? Тобто ми її накрили очеретом. Далі ми нав'язали
понад 120 щитів, типу, то це з очерету. Ми цілу зиму їх косили, заготовляли, тобто це дуже якби такий процес, який потрібно. Ну, це про це можна окремо сюжет знімати. І тим не менш, типу, просто зараз на даний час ми фактично зробили свою якусь певну роботу. Зараз ми там оновили ті курені, там, де можна для того, щоб типу люди мали можливість сісти, присісти, відпочити також в них. І безпосередньо, я думаю, з наступного тижня, з понеділка, ми розпочнемо покривати останній об'єкт, нашу хатинку. А далі все по колу, тому що вже є різні інші об'єкти, які вже очерет вже застарів, він вже розлазиться, його потрібно також оновлювати. Я коли представляла вас, то казала, що ви керівник спортивного клубу козацьких бойових мистецтв. Так. Як зараз він функціонує, працює? Чи багато дітей ваших вихованців, можливо, виїхали за кордон, чи залишились в Україні, чи вже виїхали і встигли повернутися? І виїхали, і встигли повернутися, і якби різні моменти. І ті, хто не виїжджав, і далі якби займався. Тобто ми фактично, відколи розпочалася війна, ми буквально там на декілька днів призупинили наші тренування, хоча з понеділка вже відновили. І для початку це було 4-5 учнів, які відвідали заняття. Потім хтось в процесі цього там виїхав, але хтось приїхав, хтось відновив. Тобто, коли все стало прогнозовано, ну якби і зрозуміло, яка ситуація в нас на Волині, безпосередньо почали якби відвідувати. Також до нас доєднуються і переселенці. Ми ж так само, як і арт-терапевтичний центр, існуємо, дає можливість також дітям до нас долучитися, позайматися, спробувати це все на безкоштовній основі. І таким способом зараз у нас до цього часу у нас вже понад 85 вихованців, які тренуються. Ми долучаємося до всіх заходів, фестивалів, ну не фестивалів, заходів на підтримку Збройних сил України. І таким чином, типу, і популяризуємо наше козацьке бойове мистецтво, показуємо нашу культуру, наші традиції, ідеологію і водночас допомагаємо, як кажуть, не словом, а ділом. І безпосередньо вже цієї неділі будете виступати в музеї. Але ще хочу перепитати, як багато до вас приходить тих, хто от сюди приїхав тимчасово мешкати? Зараз налічує понад 12 чи 14 діток, які там хтось з Києва, хтось з Харкова. Ось, ну, але бачите, тут питання стоїть таке, типу, я там, вони коли приїжджають, все, ми починаємо займатися і з задоволенням, кажуть, працюємо в цьому напрямку. Тобто, і, ну, і взагалі такі дітки, ну, ті, хто приходить саме на козацьке бойове мистецтво, то вони дуже захоплені саме нашим таким бойовим мистецтвом і нашою такою ідеологією, так, і разом з нами тренуються. Подібні тренування в їхніх містах не відбуваються? Здебільшого, ну, якби і є осередки, центри козацьких бойових мистецтв, типу різні федерації є, так, але вони на Східній Україні вони не так відображені. Ну, тобто їх не так багато. Якщо є, то трошки інше спрямування. Якщо говорити про Федерацію рукопашу гопак України, то в Луцьку спортивний клуб «Герць», той клуб, який входить у Федерацію рукопашу гопак, найбільш численний спортивний клуб в Україні. Що далі? Як плануєте розвиватися? Бо зараз якось так прийнято все поставити на паузу і поки що чекати. Але, знову ж таки, ми говоримо про музей «Скансен», про те, що він працює, що можна постійно приходити, приїздити, відвідувати його, про те, що відбуваються якісь певні заходи для того, аби і діти розвантажувались, і батьки. Що буде далі з клубом «Герць»? Що у ваших планах? Наразі ми зазвичай традиційно готуємося до змагань, до здачі на рівень майстерності, де дітки, ну, вивчаючи певне, ну, той рівень бойового мистецтва, вони повинні закріпляти той вивчений матеріал, ті здібності і для себе підтверджувати якусь свою певну оцінку, і батьки для того бачили їхній ріст і розвиток. Через пандемію попередніх років в нас не вдавалося провести здачу на рівень майстерності, тому що дуже багато різних таких було перешкод. Тим не менш, цього року ми вчора і позавчора проводили батьківські збори і разом вирішили, що все-таки повинні робити, тому що даби Бог, що все було добре, але, ну, тим не менш, мусимо, як кажуть, робити зараз. Зараз є час, є можливості, чому це зараз не робити. І також ми готуємося традиційно до таборувань. У нас зазвичай це козацьке наметове таборування було, яке проходило чи в Рокинях, чи в Берестечкові. Ось це намети, та дітки були, опановували, якби, і
національно-патріотичне, як в якійсь мірі виховання, так, розвиток. Далі вони таборувалися, були більш самостійними, типу, коли мили за собою посуд, допомагали, підключалися до певної якоїсь роботи. Але враховуючи те сьогодення, яке зараз є, і ту ситуацію, яка є, щоб провести таборування в межах України, фактично неможливо. Якщо і можливо, то вже будемо дивитися, як буде це відбуватися. Зараз ми запустили благодійний проєкт «Рекреаційно-патріотичне таборування ГЕРЦ-2022». Плануємо його провести в Болгарії. Це для дітей, які постраждали від війни, від тимчасово переселених дітей, також для вихованців спортивного клубу ГЕРЦ. І, ну, і можливо, для тих, хто там матиме змогу, бажання там також долучитися до цього таборування. Що таке рекреаційне? Це веде до того, що активний відпочинок, оздоровлення, туди входить і екскурсії, тобто сама суть поняття. Чому патріотичне, рекреаційно-патріотичне? Через те, що це ідеологія, наші цінності будуть підніматися, і коли ми в процесах нашого таборування, ми завжди працюємо в тому аспекті, що це українець, українка, типу ідеологія, розуміння, ті цінності, для того, щоб потім в когось не складалися якісь різні інтерпретації, що десь воно якось, ну, не так. Не буду в це заходити. Це таборування, на коли воно заплановане? Ми плануємо на кінець червня, липень місяць і серпень, початок серпня. Тобто це плануємо в нашому, тобто ми як запланували собі 3 заїзди по 50 дітей. Тобто це понад 150 дітей. Орієнтовно по вартостях і тому по тому всьому ми маємо бажання, от 1 800 000 ми повинні здійснити для цього проєкту. А краще 2 мільйони для того, щоб назбирати відповідно кошти. У нас вже розпочався рух. Ми вже назбирали фактично на 8 місць, тобто 8 дітей вже матиме можливість безкоштовно поїхати в такий табір. І це класно, тому що, ну, вже якийсь рух почався. Це буквально за тиждень часу нашої роботи. А яким чином ви це збираєте? Застосовуємо всі тільки все, що тільки можна, так, ну, в якому форматі. Це і листи. Ми переклали листи на українську, англійську, німецьку, шведську, польську. Відправляємо різні іноземні компанії, так. І так само в українській компанії, типу, просимо долучитися до нашого заходу. Також заходимо через TikTok. Ось також підключаємо людей, які зараз тимчасово переміщені особи за межами України, і вони там знаходяться, десь моніторять ситуацію, десь проявляють свою активність, і ми їх також підключаємо, щоб давали якісь певні координати. Батьків спортивного клубу ГЕРЦ також провели батьківські збори. Хтось ділиться своїми контактами, хтось по пару гривень, там, не попив кави, там, скинув 20-30 гривень на рахунок, офіційний рахунок нашої організації. І безпосередньо ми таким чином по чуть-чуть збираємо, типу, якби кошти. Я маю надію, що в нас все вийде, тому що це якби ціль номер один. Це рекреаційно-патріотичне таборування в Болгарії, і ціль номер два – назбирати кошти для того, щоб діти поїхали безкоштовно. Дякую вам за цю розмову. Сподіваюся, що дійсно, ви кажете, 1 800 000 мінімум мав би бути. То думаю, сподіваюся, що вас він швидко назбирається і всі плани зреалізуються. А вже з вами можна буде побачити з цієї неділі на Козак-паті з 13-ї години у музеї Скансені. Дякую вам, наші телеглядачі, що були разом з нами по той бік екрану. Хочу нагадати вам, що гостем студії був Роман Ковальчук. Це директор музею Скансену історії сільського господарства Волині. Залишайтесь з 12-м каналом. Все буде Україна.